Балетмейстер заслуженого академічного закарпатського народного хору Клара Балох пішла з життя у віці 89 років. Їй не вистачило близько місяця, аби відсвяткувати ювілей. Це народна артистка України, легенда закарпатської культури, людина, яку знають і люблять не тільки в Україні, а й в цілому світі. Це людина, яка зібрала надзвичайно велику кількість і зберегла ці закарпатські народні танці, в їх автентичному такому прекрасному вигляді, вона їх удосконалила. І всі вони живуть в нашому колективі, в закарпатському хорі. Знаєте, це є приклад, як треба любити свою рідну культуру, свій рідний край. Попрощатися з Кларою Балох прийшли близько 150 людей. Серед них родичі, друзі, колеги. Розумієте, такі люди, як Клара Балох, народжуються, може, раз в століття. Це був дійсно, незважаючи на те, що вона була дуже такою тендітною жінкою, але це був велет українського закарпатського народного мистецтва. І само собою, що це величезна втрата для всіх нас, для культури. Я як журналіст декілька разів спілкувався, був знайомий особисто з нею. І кожне, знаєте, таке спілкування, незважаючи на її вже такий гарний вік, воно задавало якийсь такий імпульс. Клара Балох була для мене однією з перших, з ким я познайомився в рамках партнерства Ужгорода та Дармштата. Це відбулось приблизно 24 роки тому. Я завжди дивувався і захоплювався тим, скільки часу вона присвячувала мистецтву і своєму місту. На жаль, вона рідко бувала в Дармштаті, але завжди, коли я бував в Ужгороді, ми радо зустрічались. Ми з моєю дружиною Еммою сумуємо через її смерть. Єдине, що нас тішить, це те, що ми саме були в Ужгороді і можемо її провести в останню путь.